А напередодні свята весни, яке асоціюється насамперед з представницями прекрасної статі, у столиці нагородили найкращих жінок міста. Конкурс «Киянка року» відбувається вже 11 рік поспіль. Цьогоріч переможниць обирали з декількох сотень претенденток, які працюють у різних сферах і займаються громадською діяльністю. Спортивна галузь – особлива сфера, адже чемпіони і чемпіонки прославляють Україну на міжнародних змаганнях, і завдяки перемогам їм вдається працювати на імідж країни не гірше за дипломатів. Однією з таких дівчат є призерка Чемпіонату світу і Європи з боксу Юлія Стойко. Тепер вона ще й лауреат конкурсу «Киянка року». Я тренуюсь під руководством тренерів Дмитрія Олександровича Бутунця і Лапшука Андрія Владиславовича. И спасибо огромное хочу им сказать за поддержку и подготовку к соревнованиям, так как я думаю, что сегодняшнее звание они тоже заслужили. Она прошла за 3 года достаточно тяжелый путь, была чемпионкой Украины, вот, сейчас перешла во взрослый бокс, но, к сожалению, завоевала 3-е место уже в 2017 году. Вот. А в 2015 была чемпионкой Украины, в 2016, а потом уже стала призеркой мира. И призеркой Европы.